Похизуватися перед автотуристами можуть і будівельники Одещини. Міст через хаджибейські лимани, які горками наводив жах на автомобілістів, тепер вони долатимуть із радістю та без багатогодинних заторів. Ми розповідали про будівництво, що мали завершити до травневих свят, і от ремонтники таки потішили добрими новинами. Проїзд відкрито. На Одещині сьогодні справжнє свято. Один з головних транспортних довгобудів, міст через Хаджибейський лиман, нарешті відкрили для автомобілістів. Йде профілактика транспортних інсультів. У нас два таких тромба. Це Хаджибеївський мост і мост через Сухой лиман. Це для туриста значительно облегчить передвіження, але саме головне – грузопотоки. Тим більше, що тут планується встановити самі сучасні технології. Капітальний ремонт розпочали 2019-го. І от за два роки та майже 730 мільйонів гривень міст запрацював наповну. До послуг водіїв 6 смуг з пропускною спроможністю у 35 тисяч машин на добу. Шляховики пишаються, що завершили проєкт на понад рік раніше від запланованого. Робота була динамічна, ритмічна, тому не було часу думати деякі перепони. Рух уже відновлено, але ще понад місяць триватимуть роботи з благоустрою та монтажу вагових комплексів. Вони контролюватимуть, аби вантажівки, які рухаються до портів Одеси, не зруйнували те, що так довго будували. Але до курортного сезону міст має бути повністю готовий. Ми очікуємо, що це буде до кінця травня влаштовано. І десь біля ще днів 20 на те, щоб завершити роботи по влаштуванню ВІМ-системи, зважуванню в русі. Тобто це буде, я думаю, що перша половина червня ми матимемо вже готовий повністю міст.